Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Проговорив сьогодні з багатьма лідерами з Великобританією, Туреччиною, Францією, Німеччиною, Європейським Союзом, США, Швецією, Румунією, Польщею, Австрією та іншим. Блискучий результат на Генеральній асамблеї ООН. 141 країна підтримала резолюцію, яка вимагає від Росії негайно забратися з України. Я вдячний європейцям, сотням тисяч людей у різних містах нашого континенту. Братислава, Вільнюс, Франкфурт, Ліон, Париж, Тбілісі, Прага. Вони вчора вийшли на підтримку України. Потрібен новий санкційний пакет. Від зневоднення померла дитинка. Почуйте мене сьогодні, шановні партнери. Від зневоднення померла дитина у 2022 році. Ранком 24 лютого я не мав сумніву, хто це точно буде, хто мені скаже: брате, твій народ не залишиться з ворогом сам на сам. Так і сталося. І я вдячний за це. Затвердив четвертий санкційний пакет проти Росії. Четвертий, я впевнений, що не останній. Потребуємо більшої допомоги. Ми потребуємо більшої підтримки, щоб свобода не програла. Вона має бути добре озброєною. Вільний народе сміливої країни, сьогодні для мене було великою честю від вашого імені, від імені усіх українців вітати у нашій столиці на Банковій щирого друга України, прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Булась історична подія, проходимо один з етапів перед вступом в ЄС. Каманджоба, Сакарто. Я хочу, щоб сьогодні мене почув кожен і кожна. Ми вільні люди і вільні країни, і це не завжди. Я особливо вдячний сьогодні Сполученим Штатам Америки, особисто Байдену, за оголошений саме сьогодні новий пакет підтримки для України, який включає дуже потужні системи NASAMS. Я радий, що новим амбасадором державної благодійної платформи United24 став Демна. Це креативний директор Дому моди Balenciaga. Цими днями згадують російську війну проти Грузії 2008 року. Багато розмов про передумови тієї війни, про її наслідки. Півроку тому Росія оголосила нам війну. 24 лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І 24 серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. 200 днів українського спротиву, майже 5 тисяч годин. Це майже 300 тисяч хвилин, майже 20 мільйонів секунд. І рівно стільки ж причин, щоб всім, завдяки кому це можливо, сказати сьогодні дякую. Цими днями Європейський Союз рухається до запровадження 8-го пакету санкцій проти Росії. Сьогодні маємо важливі міжнародні результати. Продовжено нашу експортну зернову ініціативу. Євросоюз затвердив 9-й пакет санкцій проти Росії за війну. 9-й. Але, очевидно, не останній. Бо... Your patriots, stop. The Russian terror against our cities, it will let Ukrainian patriots work to the full to defend our freedom. London has stood with Kyiv since day one. From the first seconds and minutes of the full-scale war, Great Britain, you extended your helping hand when the world had not yet come to understand how to react. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що перемагає. Членом Євросоюзу. Євросоюзу, що перемагає. Україна вдячна вам, пане президенте. Україна вдячна Сполученим Штатам Америки, усім американцям в усіх містах і громадах, які цінують свободу так само, як цінуємо її ми. Рік тому у цей день, цього ж місця, близько 7 ранку я звернувся до вас з короткою заявою. Тривалістю всього
67 секунд. Так розпочалось 24 лютого 2022 року. Найдовший день нашого життя. Найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо.